Я, наприклад, був тією людиною, яка перший Майдан взагалі не помітила. Я був в Бахмуті рік тому, а мені дзвонили з ТЦК з проханням зайти на звірку даних. Якщо умовою перебування разом з батьками, поруч з батьками є необхідність взяти окупаційні документи, добре. Окей, давайте я візьму. Приїзди до нас, у нас тут Болотна площа, там проспект Сахарова, у нас тут буде двіж. Це важке питання, ми загнали Казаріна в тупік. Да блін, просто Казарін не любить себе узагальнювати. Вітаю, це «Плюс-плюс подкаст», вечір вівторка, черговий випуск. Дякую, що дивитесь. Сьогодні у нас в студії Павло Казарін, це військовослужбовець, це також один з найкращих українських публіцистів, автор книги «Дикий захід Східної Європи. Спеціально таку назву обрав, щоб всіх заплутати. Сьогодні ми з ним будемо говорити про ідентичність та самоідентифікацію в першу чергу. Вітаю, Павло. Вітаю тебе. Дякую, що прийшли. Дякую, що запросив. Добре, що співпали. Поговоримо про 14-й рік, про таку відправну точку всього. Про те, ким ви були станом на 14-й рік і чому прийняли те доленосне рішення піти на Майдан. Як воно змінило вас? Я насправді прямо на Майдані, як багато моїх друзів не був, я скоріше приїздив на Майдан і не можу сказати, що сприймаю себе в якості одного з таких... Мітингувальників чи апологетів Майдану? Ні, скоріше, я просто знаю, через що довелось пройти людям, які там були. І я розумію, які в них емоції виникають кожного року, коли вони знову проживають ці власні спогади і ці власні дати. Знаєш, як на війні бувають туристи, от я був на Майдані скоріше як турист. От. І не буду вигадувати собі біографію, якої не було. Але Майдан був від початку тим, що дуже відгукувалось, і тим, що дуже мене приваблювало. Ну, напевно, тому що я бачив, що регіонали роблять, зокрема, з моїм рідним Кримом. І тому я неодноразово про це казав, я сприймав Майдан як таку спробу українського потяга врешті-решт залишити це пістрадянське депо, в якому він стояв з 91-го року. І я розумів, що якщо це вдасться, то одним з вагонів цього українського потягу буде мій Крим. Так, він час від часу буде зривати стоп-кран, буде плювати там, я не знаю, сімечками в тамбурах, але нікуди він не подінеться, а рано чи пізно він так само з усіма іншими вагонами піде в інші правила гри, які дають більше надії. А потім прийшла Росія, відчепила мій рідний Крим від цього потяга, причепила до свого, який прямував навіть не те, що на схід, він прямував в таке колективне минуле. Тобто лютий кожного року викликає дуже дивні відчуття. Тобто з одного боку є спогади про ті емоції, з якими ти переживав перемогу Майдану, а одразу після цього починаються спогади про ту невизначеність, про ті страхи, з якими ти спостерігав за анексію твого рідного півострова. Я сам з Одещини, тому, в принципі, якщо... ви сіверяні. Ви сіверяні, так. Так. Я з Одещини, і мені дуже близькі ці всі відчуття, тому що насправді Одещина теж і досі знаходиться в такому певному стані невизначеності. І навіть, я б сказав, помилкової, чи немає цієї все ж таки відповіді на питання, хто ми є. І проблеми ці з самоідентифікацією – це насправді проблема не тільки Криму. Знаєш, я колись думав про Крим, що у Крима є такий
Якщо ми говоримо в категоріях міфу не в якості вигадки, а в якості міфу як системи поглядів на різні аспекти життя. Тобто за Василем за пропом просто міф з великої літери М. То, наприклад, у мого Криму був радянський, імперський, російський міф. Що входило в цей міф? Крим як, я не знаю, як літня резиденція російських царів, як місце, в яке приїздили імперські письменники і обов'язково закарбовували щось у своїх щоденниках. Крим як місце, де відбувалося 2 оборони Севастополя. Крим як місце, де було на мапі одразу 2 міста-героя, Керч і Севастополь, і так далі, і так далі, і так далі. Ще був кримсько-татарський міф. Це, користуючись формулою Максиміляна Волошина «Розтоптаний мусульманський рай», історія про вкрадену батьківщину. І він теж був дуже таким сталим, але він був розповсюджений переважно всередині кримсько-татарського народу. А український міф про Крим він був дуже таким, з одного боку, невпевненим, і з іншого боку, дуже таким господарським. Тобто, А чи існував він взагалі? І насправді він не існував. Тобто він міг з'явитися, якщо докладати до цього зусиль, і казати про те, що там Крим був переданий Україні в дуже поганому стані, що саме Українська Радянська Соціалістична Республіка і там його відбудовувала і так далі, і так далі. Але так, його майже не існувало. І тому для росіян Крим був настільки важливий, він настільки був вкарбований в їх імперську ідентичність, що, безумовно, вони сприймали його як свій. Угу. І... Хіба не та ж історія, наприклад, з тією ж самою Одесою? Певною мірою. Угу. Але мені здається, що все ж таки Крим навіть був глибше вкарбований. Через що? Через те, що Крим був, зокрема, апелював не тільки до історичних моментів. Крим був базою російського флоту. Угу. Це було дуже важливо для дуже мілітаризованого російського суспільства. Інаковість, окремішність Криму, зокрема, підкреслювала те, що він знаходився на півострові. Це історія про те, як іноді навіть географія визначає якісь речі. І тому сталося, що сталося. І, знаєш, трохи дивно. Я був серед тих людей в 22-му році, які очікували, що Росія може в межах ескалації, в межах тиску, в межах всього того не обмежитись я не знаю, території, де на той момент вже відбувалися бойові дії. І я якраз був дуже таким песимістично, а врешті-решт, як виявилось, реалістично налаштованою людиною. А в 2014 році я був серед тих, хто казав: анексія, окупація, військове вторгнення, це всупереч будь-якому здорового глузду. Можливо, тому що я настільки обжегся в 2014 році, саме через те я в 2022 році вже був готовий дути на воду і передбачувати те, що від Росії можна чекати чого завгодно. В 2012 році ви почали працювати в Москві. Наприкінці року, десь в жовтні. Якщо не помиляюсь, 12-го. Так. Що ви розкажете про цей свій досвід? І чому ви прийняли таке рішення? Я думаю, що він мене дуже, насправді, дуже позбавив багатьох міфів. Угу. І про Росію. В 12-му році я поїхав працювати в Москву, зокрема, з різними російськими ліберальними ЗМІ. Тому що в 12-му році в Києві був суцільний Янукович. Угу.
І я пам'ятаю, там мої знайомі тоді з Москви казали, ну от сенс тобі переїздити з Сімферополя в Київ. Ну там усі медіа, так чи інакше, або співпрацюють з партією регіонів, або партія регіонів їх відправила в маргінез. Приїзди до нас, у нас тут Болотна площа, там проспект Сахарова, у нас тут буде двіж, і от будеш, умовно кажучи, спостерігати за всім цим. Я погодився, поїхав, і насправді це був дуже важливий досвід, там наступний, умовно кажучи, там рік і там, скільки-то місяців. Тому що я спостерігав за трансформацією російського суспільства від Болотної площі до Кримнаша. А з іншого боку, в мене в той момент я спостерігав за своєю власною зміною, за своїми власними змінами. Я теж про це колись писав. В російському КВК, клубі веселих та кмітливих, було таке поняття, як право на жарт. Тобто, умовно кажучи, над вірменами може жартувати умовний Галустян, але не може умовний Світлаков. Я пам'ятаю, як десь в 2013 році ми там з колегами сидимо там десь в барі, п'ємо пиво, і хтось з них починає розповідати анекдот, зокрема, одним з діючих осіб якого є українець. І ти такий про себе думаєш, так, стоп. За цим столом взагалі лише я можу розповідати анекдоти про українців. Просто по факту наявності, просто тому, що я єдина людина за цим столом, у якої є український паспорт. І ти знаєш, я в той момент зрозумів, що коли ти потрапляєш в інше середовище, навіть знайоме, навіть дуже співставне з тим, що існувало в тому самому Криму, звідки я родом, але тим не менш, в інше середовище. Ось це інше середовище дуже окреслює межі твоєї власної ідентичності. Воно окреслює, що для тебе є важливим, над чим ти дозволяєш жартувати, про що ти не дозволяєш жартувати. Москва була одним з етапів моєї власної трансформації, тому що, я суто російськомовний хлопчик з Сімферополя, який на додачу закінчував за спеціальністю виш російська мова та література. Все життя провів в суто російськомовному, російськокультурному середовищі. І врешті-решт ти їдеш на батьківщину цього російськомовного, російськокультурного середовища, і раптом виявляється, що навіть, хоча ти все життя прожив в Криму, в тебе є певна українська ідентичність, пусть дуже на той момент, напевно, не дуже стійка, і так далі, так далі. Можливо, скоріше більш протестна, ніж якась інша. Але тим не менш вона є. І перебуваючи в Москві, ти її знаходиш всередині себе. Тобто Павло Казарін сказав собі «я українець», знаходячись в Москві? Ні, я думаю, що він сказав пізніше. Але він почав розуміти, в чому російськомовні люди, які живуть навіть в дуже прорадянському регіоні, в найбільш прорадянському регіоні України, відрізняються від тих людей, які суто живуть в Росії. Це колосальна різниця? Тут в залежності від людини, тому що залежить. Але ця різниця була. Тобто, ти знаєш, я б не хотів себе узагальнювати і казати, що усі кримчани, вони там такі, як я, і вони набагато більш схожі на мене, ніж на умовно мешканців там Тули, Саратова і так далі, так далі. Ні, якщо б вони були більше схожі на мене, то доля Криму склалася трохи інакше. Але тим не менш, в моїй власній історії еволюції досвід життя, перебування і роботи в Росії, він займає доволі важливе місце.
Тобто ти розумієш, як вони мислять, хто вони. Да, про я їх не вигадую. Я розумію, які знаєш вони їх. насправді. Мені доводилось спілкуватися з дуже різними людьми, і я розумію, як влаштовані їх мізки. В процесі твого становлення як українця, як реагувала на це сім'я, можливо, твоє Мені оточення? пощастило. Я взагалі думаю, що моя еволюція, зокрема, вона почалась з батька. Ну, тому що я, наприклад, був тією людиною, яка перший Майдан взагалі не помітила. Я закінчував на той момент 4-й курс університету і взагалі був дуже такою приземленою людиною. Зокрема, це мій батько, він підсовував мені різні журнали, різні публікації. Ну, на той момент, скажімо, там, з російських ліберальних, там, я не знаю, там, якихось видань, там, статті і матеріали Віталія Портнікова і так далі, і так далі. Він ускладнював мою реальність, розширював її і ускладнював, використовуючи для цього там, матеріали дуже тих авторів, які потім для мене стали відігравати дуже важливу роль, як того ж самого Віталія Портнікова. Вот. Ну, насправді так, це людина глиба. Да. І тому в моєму випадку цей процес моєї власної еволюції, він тягнувся доволі довго. Я думаю, що починаючи десь з 2008-го, напевно, і там, я міг би сказати, аж до другого Майдану і там до 2015-го, але ні. Я думаю, що ми всі еволюціонуємо впродовж нашого життя, і сьогодні теж цей процес, він, напевно, триває. На питання все ж таки, хто я є таким, важливо відповісти кожній людині, чи є люди, які за дефолтом знають, хто вони? Я думаю, що є люди, які за дефолтом знають, хто вони такі. І у них не стоїть питання набуття ідентичності. У них, скоріше, перед ними стоїть питання збереження цієї ідентичності. Ось, наприклад, в мене є знайома Софія Челяк. І для мене був важливим процес пошуку власної ідентичності, а для неї був важливий процес утримання власної української ідентичності, тому що поки там я і там мої, там, можливо, деякі земляки з Криму вагалися в пошуках, як відповідати на вопрос, ким я є, то для неї, навпаки, було важливим утримати свою власну ідентичність в містах, які вимагали від тебе певних ідентичностних поступок. І на роботу, перш за все, брали людей, які майстерно володіли російською мовою, а не українською. Дискредитуючи україномовне населення. Ну, скажімо, да. Не стільки дискредитуючи, скільки дискримінуючи і взагалі відштовхуючи їх взагалі від певних речей, певних ком'юніті і так далі, так далі, так далі. Але напевно, та ж сама Софія, вона ніколи не ставила перед собою питання, хто я така? Носієм якої ідентичності я є. Цікаво дуже, насправді, я читав і твій допис про твої пошуки ідентичності, і в мене дуже сильно відгукувався, насправді, цей весь процес, тому що я сам десь приблизно в 17 років тільки почав розуміти, що можна себе по-різному ідентифікувати, в принципі, і треба врешті-решт самому собі відповісти на це запитання. Хто я такий і куди я далі йду, з ким я далі йду. І водночас із тим читав її допис на Фейсбуці, і це теж дійсно відкрило для мене певну таку зовсім іншу позицію, що люди, які проживали там в більшій мірі на заході країни, вони в той час боролись з тим, щоб їх просто-напросто не розчинило. А це просто історія, наші дописи, і мій, і допис Софії, вони про різне. Я про набуття, вона про збереження. Але вони всі про ідентичність. Ну, я взагалі думаю, що в деякі моменти історії питання ідентичності, як, наприклад, співпадіння під час війни, для когось стають дуже важливими.
Тому що взагалі наша війна, зокрема, вона йде за ідентичність. Ті люди, які готові присягнути російському триколорові, я думаю, що вони цілком впишуться в російський імперський проект. Угу. Да. Просто я певний час думав, чи варто цю тему якось розвивати, чи можна обмежитись. Потім вирішив, що можна обмежитись. Плюс-плюс подкаст збирає на FPV-дрони для 56-ї Маріупольської бригади, бійцем якої я є. Не забувай донатити, бо цим ти наближаєш нашу перемогу. Щодо Криму. Рано чи пізно він повернеться до нас, та? Він стане частиною України знову. Питання, що робити з цими людьми, яких в Криму дуже багато. Вони всі мають російські паспорти, вони всі себе або ідентифікують, або і досі не визначились цією ідентифікацією самих себе. Та? Що робити з цими людьми, як з ними працювати, ваше бачення? Я набагато легше давав відповідь на це питання в 15, 16, 17 роках. Тому що на той момент мої спогади про Крим і мої знання про Крим, вони ще мали певну актуальність. Коли ми після анексії Кримського півострова, коли я кажу «ми», це там журналісти, там, однодумці, там, люди з Криму намагались пояснити півострів, ми казали про формулу 20-40-40. Щоб в Криму було 40% таких ядерних, таких дуже переконаних прихильників Росії, 20% людей, які тяжіли до України, і ще 40% людей, які не визначились. Які скоріше були зосереджені на цінностях побутового виживання, для яких прапор був другорядним по відношенню до холодильника умовного, які були більше зосереджені на якихось дуже побутових речах. Як може виглядати це співвідношення станом на 2024 рік, гадки не маю. Це по-перше. І по-друге, я думаю, що враховуючи те, що ми зараз у стані повномасштабної війни, я думаю, що деякі речі будуть визначатися на полі бою, а не на рівні якихось соціологічних речей. Це абсолютно точно. Але все одно, де окупований Крим? Та? Якось трансформувати це суспільство, яке там буде перебувати, його треба? Я просто кажу про те, що раніше, коли ми говорили про повернення українських прапорів в Крим до початку повномасштабки, ми змушені були оперувати сценаріями, які передбачали умовну дипломатичну... Діалог якийсь. І формат цього повернення. Зараз ми говоримо про те, що півострів може повернутися... військовим шляхом. А це означає, що ми гадки не маємо. Скільки людей залишатимуть території, які звільняються, зокрема, з відступаючої російської армії, який відсоток вирішить покинути півострів з першими ознаками того, що, наприклад, сухопутна операція перестає бути теорією, а стає чимось більш близьким і практичним в їхньому життєвому досвіді. Тобто, коли сходить лавіна, ніхто не знає, що буде після того, як вона зійде. Весь майбутній ландшафт, який відкриється після сходу лавіни, всі нові обставини ми зможемо зрозуміти тільки після того, як лавіна зійде. І
Я просто до того веду, що зараз головне питання буде не Не в тому, як ми з ними будемо жити, а як безпосередньо це зробити? а як зробити так, щоб це питання для нас не було суто теоретичним. Угу. Тобто наше завдання влаштувати лавіну. Угу. І з 25 лютого 2022 року ви Зробити. цю лавіну робите. Ви приєднались до Сил Я територіальної оборони. Я приєднався до Збройних сил України. Угу. Я за ці 2 роки стільки відповідав на питання, навіщо це було робити, що зараз у мене кожного разу... Ступор. Ти кожного разу намагаєшся зрозуміти, чи є в тебе якесь більш влучне відповідь на це питання. Угу. Так, ми на ти чи на ви? Чи на ти, чи на ви? На ти. Дивись, до 22-го року я завжди відчував певний борг, який у мене є. Перед суспільством чи перед країною? Перед тими людьми, на плечах яких я досягнув до 2022-го. Мене не було на війні в 2014 році. Я не воював в АТО. Мене не було на війні ані в 15-му, ані в 16-му роках. І взагалі, завдяки тим людям, які пішли захищати нашу батьківщину під час першої фази війни, я зміг впоратись зі своїми власними рефлексіями, розібратися в тому, ким я є, і досягнути там до 22-го року. Але так, коли сталося повномасштабне вторгнення, в мене з'явилася можливість цей борг повернути. І закрити так само багато інших питань. Я ж взагалі довгий час, живучи в Криму, був людиною з суто регіональною ідентичністю, яка, перш за все, коли у неї питали, ким вона себе вважає, відповідала на це питання фразою «кримчанин». Угу. І я думаю, що цей процес навіть відбувався і в 2014 році, коли відбувалася анексія Крима. Тому що ким був Павло Казарін там в 2014 році? Він був тим самим кримчанином, яка і регіональна ідентичність для якого була на першому місці. І коли сталася анексія Криму, в тебе тут батьки, ти вже там звільнився зі своїх усіх московських робіт, переїхав знову до Сімферополя. І добре, якщо умовою перебування разом з батьками, поруч з батьками є необхідність взяти окупаційні документи, добре, окей, давайте я візьму, тому що там бути поруч з батьками для мене є набагато важливіше. Але ж є важливість наголошувати, що це саме окупаційні документи, і що не було іншого, наприклад, вибору, чи окупант він не надає там вибору, давай ти там залишишся з цим паспортом, або будеш жити з українським і все буде в тебе хорошо, правильно? Це ж питання ставилось в інших плоскостях, і я думаю, що люди з українськими паспортами не були там бажаними гостями після окупації. Ти знаєш, навіть зараз, коли я відповідаю на ці питання, мені доводиться там деякі речі пригадувати, тому що це все речі десятирічної давнини. Скажімо так, Росія, коли анексувала Кримський півострів, вона ще на той момент намагалася грати у ліберали. Гратися в якусь країну, яка не зійшла з розуму, а намагається гратися за правилами і так далі, і так далі. Але да, врешті-решт, якщо ти хотів залишитись в Криму,
то так чи інакше ти був змушений розглядати для себе необхідність брати окупаційні документи. В моєму випадку, наприклад, так сталося, я взяв окупаційні документи, тому що в 2014 році все було незрозумілим. Я думав, що я залишатимусь в Криму, але дотягнув насправді лише до жовтня 2014 року. І спочатку з Криму поїхав я, потім з Криму поїхав мій батько, потім з Криму поїхала моя мама. Чи не стає це якимось викликом та необхідністю діалогу про те, що наявність безпосередньо окупаційних документів не має бути автоматичним якимось чинником для того, щоб засуджувати людину, яка просто в цій студії також була Карма, військовослужбовиця, яка перебувала в полоні 3 роки в ЛДНР. До того її теж росіяни змусили по факту взяти в Луганську документи російські на короткий час. Потім її звинуватили там в тому, що вона спілкувалась з хлопцями з Ультрас, її засудили на 3 роки позбавлення волі в ЛДНР. Вона відсиділа цей срок, приїхала в Україну, і тут вже в Україні до неї були питання, чому в тебе є там цей паспорт, незважаючи на те, що ти там хочеш служити в Збройних силах України і готова, жертвувати для цієї країни своїм часом і всім іншим. Я думаю, що просто у тих людей, які опинилися на окупованих територіях, не опинилися, а просто жили на тих територіях, які Росія окупувала. Просто Крим вона після окупації ще й анексувала, а, наприклад, окремий район Донецької і Луганської області, як ми їх називали до початку повномасштабки, Москва залишила їх в такій собі сірій зоні. Доля цих людей складалася дуже по-різному. І я думаю, що якщо і коли у нас з'явиться необхідність судити по кримчанах, то я б не звертав особливої уваги на наявність чи відсутність російських паспортів, тому що, по моїм власним відчуттям, на той момент, коли нам доведеться про це говорити, ці паспорти будуть геть у усіх. Це я його офіційно, позбувся. Так. Я вже навіть не пам'ятаю, в 20-му чи в 21-му році. Тому що там просто збирання документів на позбавлення тебе окупаційних документів. Громадянство російського. Російського громадянства, коли ти не можеш перебувати на території Російської Федерації. Сам цей процес, він розтягується на доволі довгий час. Тому переслідувати цих людей не було б правильним. Сергій, чи це не основ... давайте тоді зійдемось на тому, що наявність російського паспорту в людини – це не основна характеристика, за якою можна її судити, зрадник він чи ні. Я можу говорити за кримчан. Мені здається, я думаю, що стосовно Криму це Це важке питання, ми загнали Казаріна в тупік. Просто Казарін не любить себе узагальнювати. А ти до мене приходиш і кажеш, от дивись, в тебе була історія, ти отримав російські паспорти, російський паспорт, ти потім від нього відмовився і сидиш зараз переді мною там в якості військовослужбовця Збройних сил, і твій власний досвід, кажеш ти мені, підводить нас усіх до думки, кажеш ти мені, що ти можеш себе узагальнювати ось на такому рівні. Я просто про те, що... я в цей момент сиджу, і я не знаю, чи можу я себе узагальнювати, чи не можу. Справа навіть не в узагальненні. Просто в нас завжди чомусь все дуже в крайнощах. Типу, всіх покарать, всіх власників. Ми країна опалена війною. Так. А країна, яка опалена війною, і знаходиться в такому певному травматичному психологічному становищі, у неї є спокуса ділити світ на чорне і біле.
країна, яка опалена війною, і вона інколи не завжди буде розбиратися стосовно певних відтінків. Угу. Тому, якщо раніше я готовий був казати про те, що не треба нікого узагальнювати, і це досі залишається моїм власним кредо, не варто узагальнювати, то зараз я з розумінням ставлюся до потреби моїх співгромадян когось узагальнювати. Угу. Тобто це, скоріше, така данина або необхідність... Психологічна необхідність людини на війні розібратися, де наше і де не наше. Якщо раніше я, говорячи про мешканців Криму, про жителів Кримського півострова, які там жили ще до приходу Росії, говорив про те, що там наявність, відсутність там російських документів не може ні про що свідчити, то зараз для мене... Зараз для тебе ця тема, в принципі, не тема обговорення. Так, да, тому так. що це було настільки давно, я настільки давно не був в Криму, що я взагалі не знаю, наскільки в мене є... Право виголошувати це? Взагалі експертизи щодо кримських питань. Угу. Друзі, разом з Павлом Казаріним та командою Громадського ми робимо для вас цікавий та якісний контент. Підписуйся, став лайк. Що ти можеш порадити людям, які не визначили себе? Тобто, вони не відповіли собі на запитання. Вони Ти вважаєш їх багато? Я вважаю дофіга прям. Я просто наскільки, буквально... на свою думку? Ну, дивлячись від регіону, звісно. Я вважаю, що, наприклад, на моїй Одещині десь зараз, десь 20% точно. Я вважаю, що кожен п'ятий житель Одещини зараз, він не визначився з тим, хто він насправді. Ну, з одного боку, ми з тобою розуміємо, що 20% це... Це дофіга. Це настільки дофіга, наскільки у нас таких людей було до 2014 року. Або до 22-го. Або до 22-го року. Так. Це по-перше. А по-друге, ну давай відверто. Ага. Є певна частка людей, яким змінюватись... Не властиво? Або вони навіть не знають як. Угу. Це, по-перше за все, питання віку. Тому що для деяких людей змінитися, там, скажімо, там, після 65 років, водночас означає тотальний злам, тотальне знесіння усього того, всередині чого він прожив своє життя. І я не те, що з розумінням збираюся ставитись до таких людей, напевно, все ж таки це не дуже влучне слово, але сам для себе я розумію, чому вони жодним чином не хочуть змінюватися. І нам просто треба відпустити це і хай живуть? Чи, ну, що робити з цими людьми? Як їх трансформувати? Вони ж все одно ходять на вибори і голосують. Ці люди приймають якісь взвішені рішення, які потім впливають на нас. А з урахуванням того, що у нас нація різко постаріє після війни, вона просто стрімко постаріє. Да? Будемо об'єктивно дивитись на ці всі речі. У нас кількість старшого населення буде катастрофічно велика в порівнянні з кількістю молодого населення. І саме, чому? Тому що їх буде більше. Тому що дуже багато молоді, вони полягли, вони... Середній вік українського солдата українських Збройних сил – це 40 плюс або 45 плюс. 45. Окей, погоджуюсь, але все ж таки на війну йдуть люди 27 плюс, а не 50. Так? Я думаю, ось про що. В 2014 році, коли відбувалася анексія Криму,
я пам'ятаю, я і тоді, безумовно, був журналістом, і я пам'ятаю, наскільки затято я працював. Скільки текстів зі свого власного Сімферополя я намагався написати. Тобто, добре, мені потрібно написати 5 текстів на тиждень, 6, 7, окей, будемо писати. Я просто на той момент, в мене було відчуття, коли відбувалася, наприклад, анексія Кримського півострова, що головна проблема в тому, що хтось щось не розуміє про те, що відбувається навколо. І що якщо, зокрема, я, як людина дотична до Криму, як людина дотична до журналістики, зможу усім все пояснити, то після цього є шанс, що все прийде до певного ладу. У 22-му році, коли почалась повномасштабка, на другий день війни я пішов до військкомату і тоді ще потрапив там до 112-ї бригади територіальної оборони міста Києва. Я просто в якийсь момент зрозумів, що все, що відбувається навколо мене, є настільки кришталево зрозумілим, що якщо комусь щось потрібно пояснювати, це означає, що не потрібно пояснювати. Угу. І коли ти зараз у мене запитуєш, як з цими людьми жити, ну, по-перше, все ж таки в мене є певна надія, що таких людей в масштабах країни не дуже багато. Я зараз спираюся лише на результати соціологічних досліджень, зокрема Київського міжнародного інституту соціології. А чи не може це все бути бульбашками? Соціологія? Так. Соціологія не може бути бульбашкою, інакше вона не є соціологією. Тобто, якщо, умовно кажучи, ми проводимо репрезентативну вибірку в Києві, так вона відбувається і на периферії? Ну, соціологія, вона в жодному випадку не концентрується на якомусь одному місці. Угу. Тобто, вона середня температура по палаті, вона є такою, якою вона є? Ну, дивись. Ні, просто чому я взагалі задав це питання? Якщо, я 3 роки... Давай, я спробую сказати. Так. Якщо бойовий медик твого підрозділу, коли він каже, що ця людина, я не знаю, ця людина дихає, а ця людина насправді не дихає, то варто задати певні питання до власного бойового медику. Тобто, якщо ми дивимося на матеріали соціологічних опитувань, яка проводить велика досвідчена соціологічна група якась. Да. І у нас там є певні сумніви, то ці сумніви варто адресувати не тим людям, щодо яких ми дивимося це опитування, а до тих людей, які проводять це опитування. І я не знаю, чи варто мені сумніватися в соціології. Я не про сумніви в соціології. Просто інколи я 3 роки не був, наприклад, на Одещині. Я через 3 роки приїжджаю на Одещину. І таке враження, що я приїжджаю зовсім на іншу Одещину, тобто таку, яку я її взагалі не знаю. Та? І причому не знаю в дуже хріновому такому сенсі. Тому що я починаю спілкуватися з людьми і розумію, що це стався якийсь прорив абсолютно бульбашки. Люди вірять в жидомасонів, інопланетян і всі ці речі. Можливо, це у них власна травма. У них стало... Я запропоную тобі одну версію пояснення, а ти сам будеш вирішувати, чи варто з нею погоджуватися, чи ні. Ну, тобто, у цих людей, які все життя вірили в, в дружню Росію, в єдність власної історії з країною-агресором і так далі, в якийсь момент починається шок, тому що починається повномасштабка. Та сама країна щодо
яку вони звикли вважати дружньою, їх бомбить, їх атакує і так далі, так далі, так далі. І це ж хаос. Це ж злам картини світу. Можливо, просто вони намагаються... Можливо, вони просто в шоці і не можуть ще співставити ці речі, так? Це розібраний пазл. Ну так. Да. Можливо, вони рано чи пізно його зберуть. Ну, тобто, якщо вони його не зберуть, я навіть не знаю просто про що з ними після цього говорити. Плюс-плюс подкаст збирає на FPV-дрони для 56-ї Маріупольської бригади, бійцем якої я є. Не забувай донатити, бо цим ти наближаєш нашу перемогу. Ми говорили про лавіну, яка має скотитись на Крим, і особисто я все ж таки надію, що рано чи пізно це відбудеться, але влада робить, точніше не робить все можливе для того, щоб ця лавіна була реальною, тому що мобілізація, ми бачимо, вона майже зірвана, некомплект в бойових бригадах, він просто величезний. Да, відчутний. Пан президент каже, що питання мобілізації і демобілізації має займатися парламент. Парламент каже, що президент. Народ взагалі каже, хай воюють мінти. Мінти кажуть, що ми взагалі Беркут і ми проти вас всіх. Як бути в цій ситуації і що відбувається? Ти взагалі молодець, ти такий кажеш. Я тобі задам останнє питання і задаєш питання, на яке можна відповісти так більш-менш зважено, так, хвилин за 50. Ага. Подстава. Дивись, безумовно, нам усім випало жити в країні в умовах, коли держава змушена жити за оптикою військового часу. Що таке оптика військового часу? Якщо оптика мирного життя – це коли ми зосереджуємось на персоналіях, на персональних свободах, на персональних якихось цінностях і так далі, то коли починається війна, держава такий чик, опускається щиток, повинен опускатися такий щиток, і вона повинна жити за мірками військового часу. Угу. В межах військового часу державі вже потрібно брати свого громадянина, перевдягати його в військову форму і відправляти на передок для того, щоб цей громадянин цю державу захищав. І, звісно ж, ця трансформація для того ж самого громадянина є вкрай болючою, вкрай травматичною, і він не горить бажанням це робити. Не кожен громадянин, на жаль, горить бажанням Я думаю, що взагалі адаптуватися. громадяни не горять бажанням. Якщо б громадянин не горів бажанням, цю б програму ми б записували вже не в Україні. Я думаю, що це необхідність більше. Просто я не впевнений, що взагалі є такі в нас громадяни в Україні, які такі «О, хочу воювати». Це скоріше необхідність, тому що якщо ти не будеш воювати, то скоріш за все, ти будеш сидіти в колонії в Росії, десь. Або воювати в російській армії. Так, або проти Польщі, наприклад. Штурмувати Таллін. Так. І саме тому, я думаю, більша така частина українського такого адекватного суспільства, вона пішла на фронт і сказала, що ми будемо захищати оце наше встратеньке, яке є, але наше. Тоді виявляється, все більш-менш не так погано, як ти кажеш. Можливо, це було непогано 2 роки тому, але зараз воно погано? Скажімо так, жодна війна, вона не набуває популярності з часом. Це по-перше. На більшості війн, про які я читав мемуарну літературу, завжди на початку стоять черги до військкоматів умовних. До умовних військкоматів, а потім все це сходить на нівець. Але я не певен, що варто казати про те, що усі хлопці призовного віку, які зараз знаходяться в тилу, це
Тільки ухилянти. Я взагалі думаю, що більшість цих людей, вони живуть в межах такої парадігми, яку я схилений називати фаталістською. Тобто покличуть – піду. Не покличуть – перший до ТЦК не піду. От. І в цьому сенсі, в межах тієї мобілізації, яку ми побачимо у 2024 році, треба виконати просто кілька речей. По-перше, врешті-решт прийняти цей закон про мобілізацію, який повинен був бути прийнятим ще в 2014 році або в 2015 році. От, щонайменше. І передбачити в тому числі там таку якусь дієву відповідальність громадян за нехтування конституційним обов'язком захищати свою власну батьківщину. Це по-перше. По-друге, нам потрібно дати тим самим ТЦК якусь актуальну базу даних. Тому що ти краще за мене знаєш, що зараз ТЦК – це таке паперове царство. Блін, я був в Бахмуті рік тому, в лютому і на березні 23-го. А мені дзвонили з ТЦК з проханням зайти на звірку даних. І я казав, що да я в жодному разі, я ж взагалі не проти, комбат не відпустить. Ну так. І я просто маю на увазі те, що зараз співробітники ТЦК і СП – це люди, які просто живуть в оточенні якихось папірців. І, тобто, все, що їм залишається, це виходити на вулиці і стопать людей просто. Стопать там людей, тому що інакше їхні бази даних просто не дозволяють їм спілкуватися зі своєю клієнтською базою, скажімо так. І тому ми спостерігаємо потім десь в соцмережах про усі ці відео зі скандалами. От. Що ще потрібно зробити? Відповідальність, дати ТЦК нормальні бази даних, де вони усі будуть бачити. Ну і плюс третій крок. Визначити терміни і сроки, хіба ні? Так, безумовно. Але давай відверто. Я там з 25 лютого 22 року. Хтось, хто встиг там піти підписати контракт зі Збройними силами, там, ще до початку повномасштабки, ще довше. Окей, але ж ми не говоримо за контрактників. Ну, тим не менш. І, формально кажучи, да, безумовно, там, та сама, там, навіть не демобілізація, там, умовно кажучи, звільнення в запас там, так, сроком терміном на 3 роки умовно. Да, там, або скільки. Воно повинно відбутися в нашому там, житті там, наприкінці наступного лютого. Да? Так, бажано. І от підходить цей термін. І уся Російська Федерація, знаючи про те, що зараз з лав Збройних сил України піде там, 400 там, чи скільки нас таких залишилося тисяч людей, вона просто там, якось до цього готується. Ну, все одно треба ж якось це поступово, це ж понятно, але це ж не відповідає. Я просто бачу зараз, як це відбувається. Це відбувається, наче ви будете служити до перемоги, а перемога буде в 45-му році, наприклад. Або до перемоги, або до смерті, або до каліцтва. Так. І це ніяк не мотивує. От кажуть, там, ми піймали його на вулиці, і він не вмотивований боєць. Вибачте, я за 5 років теж взагалі не вмотивований боєць. В мене немає мотивації. Чесно. Нас усіх поплавило. В мене немає мотивації. В мене була ця мотивація в 22-му році. Я там, давайте, підемо штурмувати. А зараз в мене цієї мотивації взагалі немає. Я з тобою цілком погоджуюсь. Якби існувала можливість
так дуже чітко і однозначно прописати терміни служби в законі про мобілізацію, то Павло Казарін був би дуже щасливою людиною. Тому що ми після цього усім підрозділам намалювали б собі такий календар року, і мобілізації. після цього кожного дня приходили і от так закреслювали. Закреслювали, Да. та. Але водночас я не здивуюсь, що якщо в Росії після закінчення того, що вони називають президентськими виборами, оголосять щось схоже на мобілізацію і почнуть знову якось насичувати власну армію, і коли прийде термін в 3 роки, наше військове командування просто подивиться на це і скаже: хлопці, вибачте, зараз відпустити не можна. Тобто ми про це з моїми друзями, з якими ми служимо разом, з одного боку говоримо частіше, ніж треба, психологічно накручуючи себе на якийсь умовний дембель, який рано чи пізно повинен статися в нашому житті. А з іншого боку, я водночас себе готую до того, що він може і не прийти. Доведеться все життя? Ну, не все життя. Тому що війна в активній фазі, вона, в такій інтенсивній фазі, вона не може тривати безкінечно, тому що рано чи пізно снаряд закінчиться або у нас, або у них. І краще, щоб у них. Так, безумовно, краще, щоб у них. Але водночас я просто не здивуюсь, коли за рік я буду задувати третю свічечку на власному армійському тортику, розуміючи про те, що, треба ще. Я думаю про те, що в деяких великих процесах інколи важливо прописати не тільки перелік пряників, але й перелік дуже дієвих кнутів. Так, батогів. Да. А там якось буде. Дякуємо вам, що дивились сьогоднішній випуск Плюс-Плюс подкасту. З нами в студії сьогодні був Павло Казарін, український публіцист та журналіст, військовослужбовець. Дякуємо Павлу, що він прийшов до нас на таку довгу розмову. Давай так. Дякуємо один одному за те, що заради цього подкасту нас відпустили сюди, для того, щоб ми змогли його записати. Так. І дякую за все, що ти робиш. Ретро вже.